Редакція ТРКМ студії отримала документи, які підтверджують сертифікацію реагентів для виявлення вірусу COVID-19, наявних у Мукачівській ЦРЛ, та підтвердили сертифікацію бак-лабораторії Мукачівської ЦРЛ. Згідно декларації про відповідність медичного виробу для діагностики інвітро, набір реагентів для виявлення РНК вірусу 2019-nCoV методом ПЛР у режимі реального часу, вимогам технічного регламенту щодо медичних виробів для діагностики інвітро, затвердженого постановою Кабміну України номер 745 від 02.10.2013 відповідає. Виріб супроводжує знак відповідності технічним вимогам. Згідно декларації про відповідність та технічного регламенту щодо медичних виробів для діагностики інвітро, для зазначеного маркування було забезпечено проведення процедури оцінки відповідності, яке відповідає вимогам держстандарту. Згідно листа МОЗ, установи, у структурі яких є лабораторії, і забезпечено систему організації норм і правил біобезпеки та біозахисту, можуть проводити лабораторну діагностику на COVID-19 у відповідності до вимог, затверджених постановою Кабміну. Усі позитивні зразки повинні доставлятися до вірусологічної лабораторії обласних центрів МОЗ України відповідно до територіальної належності. Згідно свідоцтва про технічну компетентність, бактеріологічна лабораторія має свідоцтво про техкомпетентність, видану Центром стандартизації, сертифікації та метрології. Медики зазначають, молекулярно-генетичне дослідження є складним аналізом, де можливо утворення неспецифічних продуктів амплифікації ДНК-РНК. Тому позитивні зірці мають пройти підтвердження іншими тест-системами, на основі яких робиться заключення про результат аналізів. Особливо на COVID-19, який є до сих пір невивченим в цілому світі. У лікувальному закладі стверджують, отримані результати повністю відповідають всім вимогам. Результати аналізів є службовою інформацією. За минулу добу в Мукачеві тест на COVID-19 проведено ще одній особі. Результат негативний. Загалом з початку карантину до КНП «Мукачівська ЦРЛ» госпіталізували 14 хворих з пневмонією та 6 пацієнтів з ГРВІ. На коронавірус перевірили вже 46 осіб. Результати аналізів – 45 негативних та 1 позитивний. Як відомо, повторне обстеження 69-річна мукачівка проходить в обласній інфекційній лікарні. Станом на 10 годину 25 березня за повідомленням Департаменту охорони здоров'я Закарпатської ОДА, на Закарпатті в референс-лабораторіях не зафіксовано жодного випадку захворювання на COVID-19.